Вітання всім! Мене звати Сергій Мікулов, я планер Vaplan.ua. І сьогодні я хочу вам розповісти, як подивитись результати свого інвестування в кабінеті Interactive Brokers. Я буду показувати на прикладі комп'ютера, але майже те ж саме ви можете зробити в своєму мобільному застосунку. Єдине, що шукати функціонал перегляду свого портфелю потрібно буде не в розділі Performance Reports, як я буду показувати зараз, а в розділі Management Account і відшукати там пункт Portfolio Analyst. І так, ми заходимо у свій кабінет, відкриваємо розділ Performance Report, обираємо пункт Portfolio Analyst і звертаємо увагу на такий дешборд, приборну дошку, яка складається з 9 розділів. Сьогодні ми будемо дивитись на Case Statistic і на Performance. Дуже багато цікавого є і в інших віконцях, але звернемо сьогодні увагу лише на показники нашого портфелю. Точніше, показники прибутковості чи збитковості на фінансовий результат нашого портфелю. Для цього ми маємо обрати тайм-період. У нас тут Inception, тобто з самого початку. Ви можете обирати за рік, з початку року, будь-який. Я дивлюсь Inception. Frequency, тобто частота на розрахунку, я обираю monthly. Performance measure – це спосіб визначення дохідності TVR – Time Weighted Revenue, або MVR, точніше, Revenue Return – Money Weighted Return. Time Weighted Return – це спосіб, який визначає дохідність вашого портфелю з урахуванням часу, тобто коли ви саме інвестували. Money Weighted Return – скільки ви інвестували. Якщо ви хочете порівняти свої показники з кимось іншим або, можливо, з фондом, то краще обирати спосіб розрахунку TVR – Time Weighted Return. Якщо ви хочете побачити, як ви інвестували колись, з минулим періодом, то тоді можна переглядати MVR – Money Weighted Return. Давайте подивимось, скільки відсотків річних приносило інвестування, наприклад, на прикладі цього брокерського рахунку. Відкриваємо Performance. Перевіряємо, що у нас стоїть Inception, Frequency, Monthly, TVR. І ми додаємо ще таку галочку або птичку в розділі Annualized Return. От ми ставимо. І бачите, що воно відразу почало нам рахувати, скільки воно за місяць було дохідно, скільки було за квартал і скільки з початку року. На прикладі цього рахунку ми бачимо, що рахунок молодий. Але якщо б тут було там 3-4 роки, вона порахувала за 1, 2, 3, там 5 років. І з самого початку вона показує, що дохідність цього рахунку в річних склала 1,35%. Я ще рекомендую дивитись, порівнювати результати свого інвестування з певними бенчмарками. Бенчмарки – це такі, як орієнтири. Ви можете обрати індекси. Я зазвичай обираю 3 фонди, які уявляють собою поведінку агресивного інвестора, поведінку консервативного інвестора і поведінку такого нейтрального інвестора або moderate, умеренного інвестора. Нажимаю Save, і вона показує мені, як спрацювали фонди, які я вибрав для порівняння, і як спрацював мій портфель. Моя ціль, щоб результати мого портфелю або моїх клієнтів знаходились в діапазоні усіх цих 3 фондів. І максимально близько до того фонду, який схожий з ризик-профілем інвестора. У мене ризик-профіль поміж консервативним та помірним, тому, скажімо так, за той період часу, оскільки тут рахунок існує 3 місяці, результат трохи вище очікувано. Але ми розуміємо, що потрібно оцінювати результати свого інвестування як можна за більший період. Як я кажу, чим більше розбіг, тим краще результат. Time Period Benchmark Comparison. Чесно кажучи, я не розбирався, що це означає. Можливо, це поведінка портфеля на певні дати в показниках дохідності.
мене більше цікавить оцей графік Cumulative Benchmark Comparison, а також я дивлюсь на цю таблицю, скільки річних приносили бенчмарки і скільки річних приносив мій портфель. З точки зору розрахунку дохідності це все, але я ще роблю таку вправу, як я рахую, скільки в грошах я заробив. Для цього я переходжу на Case Statistic і дивлюсь, мабуть, краще повернутись, і дивлюсь, скільки було поповнень і скільки зараз у мене на рахунку. Я заробив десь там 1,35% річних. На мою думку, портфоліо аналіст рахує трохи невірно, але чим більше ви інвестуєте, тим менше помилки. Чому я так кажу? Бо я бачив, наприклад, 1,35% річних. Я інвестую тут 3 місяці, реально він був менше, тому мені здається, що щось Interactive Brokers не враховує. Вже краще, бо раніше він взагалі не давав рахувати дохідність у річних. Мабуть, на цьому можна і закінчити. Решта віконець, я сподіваюся, ми розкажемо трохи пізніше. Або можете переглянути ті ефіри, посилання на яких є в описі цього. Бажаю вам найкращих показників вашого інвестування, отримання задоволення та користі від цього дашборду, і можете писати свої коментарі або запитання під цим відео. Бажаю гарного дня, до побачення!